героя, як запал гірнеті. Сьогодні розов'я чого поговорить, ба першим твоєм чоловіком. Ай, надула пески, її дають ковбаси, а вона хоче кишки. Дружку не ж не дбає, бо ж ти не нажегся. Оце дружба, дружба, тяжка твоя служба, гірша та рапата, дружка малувата. Не ловить сінь молодому, що я між горами, я радий з помидарями ж ногами. Від молодий, бо буде чускачу, та так ми ся плакати хочеш, мало. Дружбу де той дружба, дівця, а той дружба коло печі попелом заїмся. Перший дружба, то яка зараза, війся мої дружки, як проти вога. Дружка за столом, ногами ти й почим, написи віддавала, ніхто їй не ходить. Старуся дівця, а староста за столом яйцями заїмся. Ой, хвалився староста, що купив все райти, а бабища прийде мене до жіночі. Та сіла на плоті, так все пані розпівала, як жаба в болоті. Баку не бараку, ти співати вмієш, та чому все не заспіваєш, як ти зголоніш? Я не співаю, бо я все пакую, як все добре напакую, тоді пощекую. Ой, не плач, молода, нехай дружка плаче, вона би ся віддавала, зі серця скаче. Дружка на плоті, на плоті, та ти мусиш приймувати на хулючі доки. Я доставила швені, вона більше заробила, ніж я в Тюмені. Не поставати, та на її думку лосянку кожу купила. Я не музичайку, наші штири струни, свинями ся у порозі, звільню тебе в куми. Чотири струни, а як ся свиня у поросин, піде сама в коми. Як тобі не встигну, через твій горбатий ніс гармошки не зим. А я такі співаки увидів у Канаді, що ходили з мікрофоном, ви бачите. Прийду я нагору, вип'ю фляшку рому, і такі великі, не маєш розуму.